Іди і без підсніжників не возвращайся. Попри те, що на календарі лютий, сезон полювання на проліски вже розпочався. Наче у відомій казці, от тільки без жодних чар, ліси квітують первоцвітами, а узбіччя трас оживилися торговцями червонокнижними рослинами. Як приклад, автодорога Житомир-Чернівці, Кам'янець-Подільський район. Що ви продаєте? Нічого не продаємо. А що у вас тут таке було в руках? Покажіть нам, будь ласка. Аня! Біга! А ми не продаємо. А що робимо? А по чому? А куди ви тікаєте? Ці пані не даремно тікають від телекамер. Жінки добре знають, продаж первоцвітів заборонено. Бідкаються, мовляв, законом знехтували через скруту. Заробітки, щоправда, доволі скромні. Букетик підсніжників відпускають за 10 гривень. Не можна, але жити треба як жінку добре. Жити треба як. Тим часом неподалік від точок продажу пролісків зустрічаємо міліцейський патруль. Словом, на стрільця і двір біжить. Повідомляємо про те, що вздовж трас жваво торгують первоцвітами. От тільки правоохоронці про це ні сном, ні духом. Ну, їх там багато. Вони... Ми в тій стороні не були, ми звідти їм зупинаємося. А звідти нема. Утім, відреагувати на сигнал журналістів правоохоронцям все ж довелося. Жінка відбулася усним попередженням. Господин королевський прокурор. Вища міра остроумия. Тим часом екологи б'ють на сполох. Така лояльність до порушників може мати загрозливі наслідки. Щорічно за лютий-березень в Україні знищується до 20 мільйонів першоцвітів. Хмельниччина – це унікальний регіон. І, в принципі, якщо, наприклад, буде щоразу скорочуватися чисельність видів, то про що ми будемо говорити? У нас будуть тільки рудеральні види, тобто бур'яни. У нас на території Хмельницької області зростають декілька видів рослин, які занесені до Червоної книги. Це підсніжники, білоцвіти, шафрани та сонтрава. Щороку на початку весни в Україні стартує операція «Первоцвіт». Екологи, лісники і правоохоронці рейдовими набігами на місця торгівлі намагаються боротися із продажем червонокнижних рослин. Запевняють, результати є. Орієнтовно 18 справ за минулий рік було. Ми спостерігаємо рік в рік, це ще зменшує тенденція, що людина, до прикладу, багато хто нас не обізнаний в законодавстві. Ми приходимо, пояснюємо, ну, зрозуміло, складаємо протоколи, на другий раз ця людина вже не йде продавати. А от для тих, хто ще й досі не в курсі справи, екоінспектори пояснюють – зривати, продавати, реалізовувати, дарувати, викопувати проліски, підсніжники, шафрани, білоцвіти – українське законодавство категорично забороняє. Причому незалежно від того, чи квітка виросла у вас на городі чи у лісі. Інакше – покарання. Порушення порядку придбання чи збуту об'єктів рослинного світу тягне за собою штраф у розмірі від 51 до 255 гривень. Ті самі дії, вчинені щодо об'єктів рослинного світу, занесених до Червоної книги України в межах території та об'єктів природо-заповідного фонду, тягнуть за собою накладення штрафу в розмірі 153-408 гривень. Юлія Стафурова, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.